Вітаю вас в ефірі «Тема дня». В ніч з вівторка на середу в Тернополі двоє дітей та їхня мама від отруєння чадним газом потрапили до лікарні. За словами чергового управління з питань цивільного захисту Анатолія Крука, це сталося близько 3-ї години ночі в квартирі на вулиці Карпенка. Запах газу відчула дівчинка, вона ж і розбудила рідних. Як не стати жертвою чадного газу? Про це сьогодні говоримо у нашій програмі. Разом із гостами це Анатолій Філюк, головний державний інспектор управління Держпраці у Тернопільській області. Я вас вітаю. Добрий вечір. Доброго вечора. Розкажіть, можливо, у вас є більше деталей стосовно цього випадку. Що сталося, чому міг статися цей неприємний випадок? Ну, з настанням опалювального сезону, взагалі, це тема дуже актуальна. Для нас дуже болюча, тому що багато є причин. Звичайно, мешканці квартир стараються, значить, щоб не було витікання тепла, закривають вікна, включають газові прилади. Відповідно, не дотримуються елементарних вимог правил безпеки, що стосується користування газом. Це може бути порушення вентиляції приміщення, може бути несправність димових вентиляційних каналів, газових приладів, може бути самовільне втручання. Причин може бути багато, а наслідки, як правило, бувають одні і ті ж. Це загроза здоров'ю, може бути загроза і життю. Ну, в першу чергу, це стосується людей, які мають індивідуальне опалення, чи можуть бути такі випадки і в людей з централізованим? Ті випадки, де живуть мешканці з централізованим опаленням, таких випадків менше, там питання проблеми з експлуатацією газових плит. Там, де індивідуальне газове опалення стоїть, там, звичайно, знову ж таки, виходячи із того, яке опалення стоїть. Там, де сучасні стоять газові установки, тобто турбокотли з закритою камерою згорання, там проблем набагато менше, тому що там стоїть автоматика безпеки, запір повітря йде з фасадної сторони, і відповідно продукти згоряння також виходять на фасадну сторону будинку, і відповідно загрози там значно менше для мешканців. Проблема інша, де стоять газові прилади, і в першу чергу в будинках, де стоїть старе опалення. Мова йде про такі так звані хрущовки. Їх багато у нас в Тернополі, на жаль. І статистика оця сумна, вона підказує нам, що, як правило, переважна більшість таких випадків стається саме в таких будинках. В чому тут справа? Справа в тім, що там встановлені так звані газові колонки, проточні водонагрівачі, яким же по 50, по 60 років. Як можна вести мову, звичайно, про якусь автоматику безпеки за такий період? Фактично, її там немає. Проблема ще іншого порядку. Скажімо, мешканці, а зараз згідно нових нормативних документів, відповідають власники за безпеку в своїх квартирах. Тому що раніше, минулі роки, проводилося технічне обслуговування управління газогосподарства, приходили спеціалісти відповідно до порядку обслуговування громадських і житлових будинків. Зараз цей нормативний документ, він вже не має чинності, і ця робота не проводиться, тому що управління газогосподарства ніхто не зобов'язує це робити. Тобто в межах будинку, в межах квартири, мешканці самі відповідають. Раніше слюсар приходив, скажімо, мав свій регіон, він приходив до жильців, перевіряв перед опальним сезоном стан системи газопостачання. Якщо якісь були виникали проблеми, звичайно, він вживав заходів. Зараз цього вже не буде, на жаль. Ну, це може, звичайно, викликає такі, ну, скажімо, суперечливі реакцію нашу на предмет, скажімо, наскільки це виправдано. Але факт є факт. Тому, оскільки власники відповідають самі за безпеку, тому, відповідно, значить, вони повинні дотримуватися цих вимог і не нехтувати елементарними правилами. Що стосується оцих самих проточних водонагрівачів, тобто колонок, якщо немає можливості замінити на сучасні, там, звичайно, особливі вимоги в чому не полягають. Перед опальним сезоном потрібно перевірити стан димових каналів, потрібно перевірити вентиляцію. А коли ці прилади працюють, оці установки, вони споживають велику кількість повітря, тому що коли йде реакція горіння газу, ну, це, ви знаєте, це метан, формула С4, для того, щоб відбувалося згоріння газу, потрібен кисень, тобто формула хімічна С4 плюс О2, утворюється продукти згоріння, тобто вуглекислий газ і вода. Якщо немає достатньо припливної вентиляції,
Значить, що ми, а коли оці газові прилади вони включені, особливо вони споживають це більше потужність, а ще працює газова плита, значить, потрібно десь приток повітря. Проблема в тому, що зараз в багатьох будинках, ну так скажімо, модно стає, значить, встановлення цих пластикових вікон. Справа в тім, що вони не мають оцих квартирок, так називають форточок. І коли наступає оцей опалювальний сезон, ну, економія тепла – це важливо, закриваються ці вікна, а коли працюють ті газові установки, вони ж потребують то припливу повітря, повинно буде проходити горіння цього газу. І може наступити момент, коли ці включені, до речі, у нас був нещасний випадок десь багато років назад, коли загинула, значить, мешканка цього самого масиву Дружба саме по цій причині. Тобто виникає таке явище, яке називається неповне згорення газу. Тобто припливу повітря десь наступає у мене недостатньо, і для цієї реакції повного згоряння газу метану не вистачає кисню. Тобто вже вуглекислий газ не може утворитися, оскільки припливу немає, тобто кисню не вистачає. І тоді утворюється інша сполука, вона називається оксид вуглецю СО, а це вже чадний газ. Який неможливо відчути, бо проблема в тому, що його також, він безбарвний, він не має запаху, він важчий за повітря, і його присутність можна визначити і відчути тільки по симптомах. Ну, симптоми вони відомі. Це запаморочення, це нудота, це головокружіння. Людині стає сонливість. І якщо людина не може це відчути... Коментар лікаря, ми можемо зараз послухати про симптоми, які свідчать про те, що у вас отруєння чадним газом. При отруєнні чадним газом найчастіше трапляються у людей загальні симптоми. Це є головний біль у лобній ділянці чи у скроневих ділянках. Це може бути запаморочення, нудота, блювання, якийсь дискомфорт у грудній клітці чи незначний біль у животі. До речі, слід зауважити, що ці симптоми можуть по інтенсивності наростати в залежності від ступеня даного інгаляційного отруєння. Серед специфічних симптомів отруєння чадним газом є червоний колір шкіри або червоні плями на шкірі. І потрібно сказати, що ступінь тих вираженості червоних плям посилюється в залежності від важкості отруєння. Крім цього, у людини може бути втрата свідомості різного або порушення свідомості різного ступеня, або повністю втрачена свідомість, і людина навіть може померти при отруєнні чадним газом. Насамперед, якщо є родичі у квартирі, потрібно попросити негайно відкрити квартирки або відкрити вікно, аби забезпечити доступ свіжого повітря, оскільки чадним газом люди травляться найчастіше тоді, коли є дефіцит кисню у приміщенні. Слід зауважити, що чадний газ у 300 разів більш споріднений до гемоглобіно-еритроцитів, ніж сам кисень. І тому така велика кількість отруєнь інгаляційних серед населення, і це дуже небезпечно для здоров'я. Тому якнайшвидше подачу кисню пацієнтові можна попробувати дати пари нашатирного спирту вдихнути людині, якщо є нашатирний спирт у квартирі, звичайно. Можна прикласти до рота чи до носа якусь ганчірку або серветку з мочену водою і якнайшвидше вивести людину із приміщення, аби забезпечити подачу кисню. Власне, те, про що ви говорили, відсутність достатньої кількості кисню призводить до випадків, які можуть закінчитись летально. Чи були в нас такі випадки в цьому році чи в минулому? Оце якраз цей випадок, коли загинуло двоє пенсіонерів. В принципі, цей випадок, він якраз таким є, це зв'язаний з тим, що цих двоє людей пожилих використовували газовий прилад, газову плиту для обігріву. Там виїжджали, я там не був присутній, це вже я з розповіді наших спеціалістів. Не було притоку повітря, стояли пластикові вікна, встановлені були, що, знову про що я казав, ті ж самі пластикові двері, вони включили газову плиту і там фактично вони використовували для обігріву. Їм стало десь, наступили оці явища сонливості, можливо там головокружіння, можливо дійшло до втрати свідомості і фактично на слідуючий день їх вже носили мертвими.
Тобто, знову ж таки, наступив момент, оцього неповного, не було притоку повітря, десь наступив момент, коли вже утворився ця сполука, оксид вуглецю, і це вже виділення. Тобто, концентрація чадного газу в приміщенні 0,2% від загального об'єму приміщення, це вже небезпечно для здоров'я. 0,5% від загального об'єму приміщення, це вже смертельна доза. Чадного газу. 3 листопада через отруєння чадним газом у Новгородському поблизу Турецька загинув чоловік. Про це повідомили у прес-центрі ДСНС Донеччини. Починаючи з січня 2019 року на Львівщині через отруєння чадним газом 9 осіб загинуло, 177 було госпіталізовано, з них 59 дітей. Це дані Львівської облдержадміністрації. Там кажуть, з кожним роком кількість жертв зростає. Також нещасний випадок, пов'язаний із отруєнням чадним газом, стався у лютому цього року у Нововолинську. Я пропоную зараз переглянути цей випадок у сюжеті. На цих кадрах 23-й будинок мікрорайону Шахтарський, що у Нововолинську. Квартирі на третьому поверсі загинули матір з сином. Тіла родичів виявила бабуся померлого хлопчика, коли повернулася з роботи, розповідає 70-річний Василь Власюк, сусід загиблих. Чоловік каже, одним з перших прибіг на крики жінки. Я побіг, подивився, скільки двері відкриті. Ну, що таке, скажи? Потруїлися газом, в ванну не заходив. Я бачу, лежить хлопчик на дивані, так, знаєш, такий. Але одітий, не то, що так, не то, що голих, без ванни, бо що то може мокрий би був. Не то, що тепленький був, що такий, бо ще жалко мені сльози, що дитинка ж не то. Тіло 35-річної матері хлопчика знайшли у ванній кімнаті, розповідає чоловік. На місце викликали правоохоронців. Не в жінки, не в дитини тілесних ушкоджень виявлено не було. Але для встановлення причини смерті, як одного, так і іншої, було призначено судово-медичну експертизу. От, висновки, які нададуть пізніше, і вже ми зможемо тоді встановити цю причину. От, на даний час розглядаються версії смерті. Одна з версій смерті – це отруєння чадним газом. Через різкий запах у квартирі та під'їзді на місце викликали газовиків, розповідає начальник Нововолинського слідчого відділу Вадим Сватко. Ті перекрили газ та разом з правоохоронцями евакуювали мешканців будинку. Сусід Юрій Олищук разом з дворічною донькою Ангеліною, каже, ночували у родичів. Як зайшов в під'їзд, газ так ішов, що дайте робу. І все, в квартирі нічого не було, приїхало пожежно, газ всі почали виганяти всіх з дому. Сказали, ну, типа, питаємося, де жити. Вони кажуть, типа, сьогодні вдома не ночувати на ніякому валі. Газ у будинку перекрили, розповідає майстер Нововолинської дільниці ПАТ «Волиньгаз». Бо прилади, говорить, зафіксували перевищення чадного газу у повітрі. Озвучити причини витоку відмовився. Прилад, який в нас є, показав налічення чадного газу 0,04%. Це досить велика доза для небезпеки життю людей. Я не хочу коментувати зараз, тому що можуть трактувати висновки якісь робити. Але тут буде працювати комісія Держохоронпраці і будуть встановлені всі подробиці. Представник ОСББ Олег Попко розповів журналістам Суспільного, що отруєння газом у цій квартирі трапляється не вперше. Сусіди між собою стали, скажімо так, вести, згадувати, то дійсно і сьогодні підтвердилося, що це дійсно був такий випадок 3 роки тому. Точно так, що з отруєнням власниця помешкання Людмила попала в реанімацію. І знову ж таки, як ми з вами бачили в сюжеті, це будинок Хрущовка, правильно? Так, це найбільша наша проблема. Ну, що би я порадив? Якщо немає варіантів встановлення нових газових установок, значить, ну, в першу чергу подбати про вентиляцію приміщення, тобто про справну припливну і витяжну вентиляцію. Тобто відмовитися від тих пластикових вікон, хто собі там вже поставив. Тому що повинна бути квартирка. Вона виконує свою функцію, вона виконує свою роль, тобто припливної вентиляції. Ну, ми ж розуміємо, що це все-таки дорого для людей. І швидше в цілях, знову ж таки, енергозбереження, збереження того тепла в квартирі. Ну, бачите, і воно так, як кажуть. Які ще є варіанти? Чи можна? Ми, я би, ну, це, що стосується
припливної вентиляції. Значить, ми, звичайно, питання стоїть нашої реакції, якими заходи вживаємо. Значить, ми минулого року на колегії у нас слухалося питання роботи «Тернопільміськгаз», в тому числі і використання газу в побуті, робота. І ми зобов'язали управління газогосподарства міста Тернополя звернутися до місцевих органів влади з питанням по такому питанню. Значить, влаштувати, ну це і передбачено державним будівельним нормам, не рекомендується. У таких квартирах, тобто старого типу, сигналізатори, значить, мікроконцентрації чадного газу. Вони встановлюються в кожній квартирі? Це дуже просто, вони можуть бути встановлені в кожній квартирі. Звичайно, що ми сподіваємося на те, що ця наша ініціатива, вона знайде відповідно позитивної реакції, і ми сподіваємося, що ми, напевно, тут продвинемося в цій справі, важливій для здоров'я і життя людей. Звичайно, що можна було би кожному мешканцю такої квартири, ну це можна встановити індивідуально такий прилад. Звернутися в управління газогосподарства міста Тернополя, тут наше Шепетівка, і це можна вирішити індивідуально. Там, в принципі, дії такі. Яка приблизна ціна? Тобто людина може десь в межах 700 гривень. Тобто, якщо десь виникають такі нештатні ситуації, він спрацьовує. Тобто, включається сигнал, і при проведенні інструктажа з такими мешканцями, вони, ну, там така сирена включається, звичайно, що вони зреагують, і коли ще не є загроза для здоров'я, звичайно, при виклику аварійної 104 будуть вжиті заходи, і проблема буде усунена. Тобто здоров'ю нічого не буде загрожувати. Якщо б ми так, я сподіваюся, що можливо, все-таки ми знайдемо розуміння місцевих органів влади, і звичайно, все, що це важливо, це дуже важливо, що ми все-таки десь тут будемо мати певні результати. До речі, у нас в області вже такі прецеденти є, позитивні. От, наприклад, в Кременці це питання вирішено, в Шумську, управління газогосподарства. Там, правда, тих будинків небагато. Вирішує зараз Борщовий. Якби ми в Тернополі розпочали цю програму, вона, можливо, і не така проста, тому що будинків багато. Я думаю, що при вирішенні її ми, ну, більш-менш цю проблему ми б вирішили, і це був би прекрасний приклад. Це можливо, було... і в межах України, як вирішиться така проблема. Це було б, звичайно, чудово, але ми ще знаємо, що вчора на вулиці Коновальця прорвало газопровід. В нас є короткий сюжет, зараз попрошу підготувати його. І за словами представника Тернопільміськгазу, це сталося через зношеність газових мереж, які ще з 1980-х років. Я пропоную зараз переглянути. Близько 16-ї години на вулиці Коновальця прорвало газопровід. Через цю аварію комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» відключило три котельні на вулицях Галицька, 40, Лемківська, 23 і проспекті Степана Бандери, 47. За словами головного інженера «Тернопільміськгазу» Володимира Дацкуна, на місці працювали 10 їхніх фахівців. Вогонь погасили о 18-й годині. Щодо причин, одна з версій, за словами Володимира Дацкуна, корозія труби. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа повідомила, що травмованих під час аварії не було. В обід подзвонив до жінки, сказала, що нема газу. Я сказав, що, мабуть, може хтось якусь різку робить, може щось сталося. Ось, оце зараз йду додому. Бачу, що горить факел. Подумав, що, мабуть, через нього нема газу. Підійшов запитатися, чи буде сьогодні газ. Сказали, що газ сьогодні буде. Ще додам, що за словами представника «Тернопільміськгазу», таких старих мереж по місті близько 300 кілометрів. На жаль, тобто, так воно є. Тобто це потребує значних коштів для оновлення? Це, по-перше, коштів, яких зараз не вистачає. І, до речі, це не поодинокий випадок. Минулої зими сталося в нас подібна, ну не подібна, але все-таки нештатна ситуація на газопроводі тут в одному із мікрорайонів. Це становить небезпеку для мешканців? Звичайно, це становить, тому що ви знаєте, що природний газ метан, він вибухонебезпечний. І він може спричинити вибух, і наслідки тут не передбачені. Тому при наявності джерел вогню, звичайно, що десь витікання. Ну, чому тут яка, що потрібно, які заходи? Якщо десь, як тільки при наявності запаху, звичайно, потрібно дзвонити 104 службу,
для того, для виклику аварійної бригади, і вони будуть усувати. Тому що це небезпека, тому що він вибухонебезпечний, це газоповітряна суміш, і звичайно, що от ми бачили. Ну, добре, що тут так сталося, що немає потерпілих, але все-таки це серйозна проблема. Амортизація, нас не знаємо, наскільки зношені, не вистачає. Робота проводиться, звичайно, міняється, але воно не такими темпами, як би хотілося. І такі труби аварійно небезпечні, вони є в нас у місті, і їх немало, до речі. Ще повернемося до проблеми з чадним газом. Що люди ще роблять не так, що може призвести до трагедії? Значить, є багато причин, скажімо, коли люди нехтують елементарними правилами. Ну, наприклад, самовільне втручання в систему газопостачання. І є випадки минулих років, коли це призводило до смертельних наслідків. Не можна втручатися самовільно в систему газопостачання. Якщо є якісь питання, тобто необхідність змінити котел, можливо, з газовою плитою проблеми, потрібно звертатися обов'язково в управління газового господарства. Прийдуть спеціалісти, подивляться. Якщо потрібно внести зміни до проєкту, значить, будуть внести зміни, внесені в проєкті на систему газопостачання цього будинку. Там буде все відображено, копія буде відповідно представлена в технічний відділ, в даному випадку ми ведемо мову про Тернопільміськгаз, і проблема буде вирішена. Тобто такі проблеми усуваються тільки спеціалізованими підприємствами. Але категорично не можна самовільно. Ну, а такі випадки ми знаємо, до речі, наших сусідів тут, Львівська область, ну, жахливі випадки траплялися от саме по цій причині. Тому перше, це не можна самовільно втручатися, тобто встановлювати прилади. Інша, скажімо, причина, яка призводить до таких, да, це встановлення спонукально-витяжної системи. Там, де є газові прилади з системою димовідведення, тобто де димові канали, категорично забороняється встановлення спонукальної вентиляції. А це, до речі, є такі випадки. Ну, роз'ясніть, яка це вентиляція? Тобто вентиляційному каналі встановлюють такий прилад, який від, будемо називати його від 220 вольт, включається такий привід електричний, який витяжка така. І, мешканці думають, що в такому випадку буде покращений повітрообмін в квартирі. Натомість навпаки кисень виходить. Але ж проблема в іншому випадку. Припливу належного пропорційного немає, а повітря викачується. І це може призвести, коли наступає, може наступити певний момент, оцей вакуум своєрідний, тобто порушення балансу природного, яке може призвести до зворотної тяги, тобто перекидання продукції, згорення, які йдуть в атмосферу, перекидання в приміщення. От такі випадки в нас також зафіксовані, до речі, на жаль, смертельні. В минулі це було, можливо, 5-6 років назад, і такі випадки є. Це, бували такі випадки, на жаль. Чи правда, що горіння одночасно 4 конфорок може призвести також до трагедії, до збільшення кількості цього? Справа в тім, чим більше споживання газу, тим більше повинен бути приплив вентиляції. Тобто тут не можна сказати, що якщо 4 включені, значить, конфорки, можливо бути і 4. Потрібно обов'язково, це перша умова, це приток вентиляції. І справність димових і вентиляційних каналів. До речі, перевіряти? Перевіряти справність може і власник сам. Це не важко перевірити, чи є тяга в вентиляційному каналі, чи її немає. Для того візьметься елементарний аркуш паперу, прикласти до сіточки, і якщо він там лишить зафіксований, тобто за рахунок розрідження в вентиляційному каналі, він не падає, значить тяга є. Оце елементарний прийом, який можна перевірити на наявність тяги. Якщо ж, скажімо, є якісь порушення, тоді обов'язково потрібно звертатися в ЖЕКи чи ОСББ. Це їхня прерогатива, вони зобов'язані усувати будь-які проблеми в системі димовідведення. Тобто ремонт, чищення димових вентиляційних каналів – це за ними, це їхній обов'язок, вони це повинні робити. До речі, перед кожним опалювальним сезоном вони здають протоколи управління газового господарства про те, що перевірені димові і вентиляційні канали, і відповідно управління газового господарства, копії цих актів, вони мають в себе по кожній квартирі.
Як часто потрібно перевіряти стан котлів? Перед кожним опалювальним сезоном обов'язково це проводити. Якщо зараз в новобудовах встановлюються нові типи котлів, які мають гарантійні терміни експлуатації. Звичайно, є паспорт, і коли цей котел працює певні кількість років, він має гарантію, і там проблем немає. Якщо цей термін виходить, згідно паспортних даних, передбачається технічне обслуговування. Тобто, коли потрібно, і знову ж таки, тобто перевірити його справність, справність автоматики, знову ж таки потрібно звертатися в спеціалізовані підприємства. Тобто, управління газового господарства, у нас в Тернополі, крім управління газового господарства, є інші спеціалізовані підприємства, вони цю роботу проведуть якісно, професійно, і проблем не буде. Але потрібно це слідкувати за цим. От така справа. Дуже вам дякую. Мусимо завершувати наш ефір. Нагадуємо, що будьте обережні і в разі чого завжди телефонуйте 104. Я дуже дякую, що були сьогодні у нас в гостях. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Анатолієм Філюком, головним державним інспектором управління Держпраці у Тернопільській області. А ми з вами зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.